Вийшла, сумка стоїть, діда немає. Ну, дід дає. Півдня ходив по хліб. Яких півдня? Півдня тебе не було вдома. Та-да. Ти пішов у 9, а вже Яких 11. 9? У 10. Яких 10? Я тебе жду, виглядаю. А він десь пішов та й А забувся. дід гуляє. От трапилась десь гульня, да? Та як, воно слизько, сніг. Да? Та як Та воно зараз воно? слизько. А ти що, нігті не зрізав хіба на ногах? Треба ж ними держатися, щоб як. Та я ж так і роблю. Ото я на ногах зимою нігті не треба зрізати. Ну пішли, бо Да? забанили. А ти щось мені приніс чи ні? Приніс. Не забувся й за мене? Ні. Та невже, я не вірю тобі. Та-да, пішли. Пішли, приглашає дід, то пішли. Бо можете і передумати, да, дід? Так, доглядав. Ну, пішли. Так, ну розказуй, що бачив, де. Нічого, ставок замерз. Ставок замерз. Так. І що це означає? Ах, я не бачив, казав там товариш, що деякі дурні вже лазять там. Вже лазять. Так. Що там лазить, як воно такий перепад? Завтра, сьогодні мороз, а завтра нуль усю. О, О, ні. це кому? Взяв. Тобі дві мені. Та ні, Чорні. це хай тобі буде. Ну, хай буде мені. А це? Це хліба на нього. Ох, цього великого, Чотири. щоб на тиждень хватило, да? Да. Ой, молодець, дід сходив, тепер буде сидіти на печі. Ох, і кучу навалив. Ну і все. Та ще не все. Солі не взяв, бо була то така Не одна солена, да? паличка, да, та я її забрав. Ох, придумали зараз сіль несолону. Кидаєш ложками, кидаєш. Так, оце О, тобі. о, Пішов з банани. тилу, дійшовка. Банани з По прострочені. 40, ага, 40 гривень. По 40 гривень. Да, це цибуля. 18 кіло. Уже 18. Ну, це я хотіла гарної Це цибулі. кортіва, да. Та не ще родини положи. То твої макарони. Я хотіла хорошої цибульки трошки, щоб їх хорошо різати було. Бо все ж через 2 дні старий Новий год будемо робити олів'є і будемо робити холодець. Зараз дід порубає ногу, півника там, вони заморожені в мене. І будемо робити холодець і олів'є. А це порізати тоді хорошо цибульку отаку. Усе остальне, решта все є. А що це таке? Кава. Як кава? А що то? Та яка кава? А що ж то? А що це вона така? Яка така? Кава, яка така? А, то кульок таким їм показав, що це табак, а ти кажеш кава. Нічого. Та ні, кава, да, ще крупненька така. Дякуємо за покупку і приходьте знову. Да, дід до вас туди. Ні, раз у тиждень це точно ходить. А тобі на тиждень хватає оцеї кави? Да. Так, ну коротше, дід скупився. Хватило грошей? Хватило. Здача осталася? У папа здачі нема. Осталася, питаю, здача чи ні? Та трошки там щось. Кричав, не хватить, аж макаронів собі взяв. Це як вони Да. називаються? Ой, черепашка. Макарони, які черепашки? Черепашки. А, ну, та Ну, бишь. ракушки хай буде. Ну, та ходиться з ракушками. Ярослав який. А. Такі великі, двоє хороші. Не Вони знаю. м'ястя подлівочки такі. Вони погані, то чому, що вони не. Надо, щоб були товсті, а не тоненькі. Воно тоненьке, воно зразу розклеїлося і ніяке Ну, буде. попробую. Та пробуйте. Бажаю удачі вам. Да. О, Здачу. ще й здачу дід приніс хоч. І ось квитанції тобі. То не квитанції, то чеки. Чеки, да, щоб ти знала, що ніби Так, коротше, не вкрав нема ніде. що знімати, то ці, як кажуть люди. Як це не Ні, вахватиш? пьожди, я скажу, що люди, я ще, ото ходю читаю коментарі, то вже що цим, ну, що ж показувати? Купляємо та й показуємо, а люди вже пишуть, що нема що вам показувати, вже ви надоїли своїми цими, як називається, розпаковками. Правильно. Уже люди сердяться на це. Сердяться, так. Да, сердяться на це, не хочуть дивитися. Ну, то що ти зробиш, як немає? Діда показувати. Показуй, діда. Давай, сідай, я тебе був показувати. І що на тобі То що? хорошого? Всього діда А візьмеш. що на мені погано? Ой, Боже.
Ой, Боже, з твоїм красавцем писаним, звіздою Ютубу. Такого хай знайдеш. Та-да, я й шукати не собираюсь такого. Та ти вже ніякого. Так, ти не звізди, йди ота мого мовчки. Розказуєш, усі секрети хочеш розказати. Такий дід противний зробився на старість. Був противний, а це ще противніший. Так, коротше. Коротше, ти снідати будеш сьогодні чи не будеш? Бігав, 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 бігав. То давай хоч поснідаєш таки. Даю. О, має така смакотіща куряча. Спеціально для тебе варю курятину. Так, ладно. Тож, ти кажеш, ладуїли ці упаковки, а це ну, все. Ну. Ще голод буде, голодовка, ще будемо раді оцей хлібу, оцим макаронам, усім. О, і треба, щоб люди балакали за тих ворів, що сидять там при владі і крадуть мільярдами. Стільки ж це можна красти, да, дід? Дід вже не видержав. Стільки можна, вже не можна. До народу ж колись ковид дійде оцього. Треба за це, щоб люди балакали, щоб садили, не садили, а розстрілювали блядей на місці. І ніяку суку ще й досі не вбили. Чого людей мирних убивають? Як німці робили. А цих фашистів наших? За безплатний проїзд виводили з трамвая, із поїзда і розстрілювали прямо на пероні. Та не кричи так, ти. Так, так а кричи. Украв 3 мільярда, вкрали. І поїхав за границю. 8 років, або втік за границю. За границю вже тікають, да. Все та вже. Мені дайте 3 мільярда, та я 15 оце. Ох, і зато буде мої ще. Діти будуть жити. Тихо, дід. Ще буде, та буде, дід. Ще тої війни, ще ті перемоги. Ти немає із чого зробити ту перемогу. Ще до перемоги ми ніяк не дійдемо. Весь бо нема. Бідний люд стягується, скидається по 50, по 100 гривень, по 20 на вооруження на те, на і що ж там бідним людям дають, коврики в'яжуть, лоски в'яжуть, біднота стягується по копійки, а ці бляді ворують, їх більш я. Та ох, до чого ми доживемося, дожились уже, ну доживемось і до такому, що ніхто й не да, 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 покривають там. Да. Зробили закон, щоб люди на мітінги не виходили, та що це таке робиться, де це таке є? По 2000 ти дають, щоб не здохли. У воєнне время мітінгувати нельзя. А красти, блядь, можна? Чіт покричи хоч тут. Хоч закриються і Ютуб, так правильно. Буде правильно, дід. Дід уже даже не видержав, настільки він завжди мовчав. Чого ж дід? Уже весь народ не видержує. Воно піде до магазина, та люди тільки й балакають. Та правильно, весь Ютуб кричать оцими, кричать. Не оцими покупками, бо ці копопупки, да, хто міг може більше взяти, а хто менше. Ну, кричать уже, рятуйте, рятуйте, будемо кричати скоро, бо воно вже всередини виривається оце все. От і що зараз, ото по лісах бігають і по тому, га? Чого ж ти тварьо та не бігаєш? Із мільярдами, бо їм важко бігати, бо в них мішки важкі. Треба бігати, ховати його туди-сюди. Весь мір собирається, дає. А вони крадуть листи далі совісті. Давайте. В Китаї руки одрубують, блядь, і розстріл на місці за такі діла. Та ми ж цивілізованіше. Як до задниці цивілізації. Ми цивілізовані. Я таку цивілізацію не хочу. Ой, що воно буде? Вже нам показували, нам робили. І до чого нас ведуть, інтересно? Показують. То хоч би людей не дражили, не показували, як вони накрали і на машинах фотографіруються, і ті, твою мать, кольє, машини разні. Та я б їх за сині хмари загнав би. Ох, горе, горе. Отакі то в нас діла і проблеми. Отак то ми живемо. Побалакали, побалакали. Скоро ці балачки кончаться, будуть їх гнати аж за сині хмари туди. Ох. Хай зразу. Чим воно кончиться? Ну хорошим воно не кончиться, не кончиться точно, да.
Хороше воно не кончиться. І про що думати, даже не знаю я. Про що думати, ну воно весь час так на мозги давить, що я вже не, теж не видержую. Я не хочу ні про що думати, ну воно ж оце крутиться, все крутиться і крутиться. Знаєш, раніше нас якось людей утихомирили, посадили нас на Ютуб. От я вже думала, що воно напоминає? А воно напоминає те... Та слухай, що я тобі скажу. Воно напоминає те, що колись на трудодні робили. Усіх посадили на трудодні, гроші не давали, а люди робили, ходили мовчки, чорні робили, і все надіялися. От-от у нас буде багатство, от-от ми заживемо. І до сих пір нас тихенько посадили на цей Ютуб, всі пенсіонери збіглися, всі люди сюди кинулися, мільйони. Що от-от, ну ще трошки, і ми щось заробимо. А воно, я дивлюся, і 10 тисяч, тебе й 20, а там заробітку нема ніякого, а люди надіються, а люди вірять у це, а ще трошки, а потерпимо. А все воно немає. Як подумати, де, життя вже кінчається, який просвіт? Де він, той просвіт? Ніфіга. Так воно було, так воно йде, і так воно й буде. Нічого. Хто дождеться того світлого будущого майбутнього, я вже навіть не знаю. Ну, воно вже виводить. Виводить уже, як ми можемо тихо й мирно сидіти, як уже доводять. Уже ж колись той край прийде. Хіба це нас дожді так тихо й мирно похоронить? Хіба? Та ні. Чимось воно таке громким кінчиться. Ох, люди добрі. Да. Здоров'я всім. Перезимуємо, жити нам ще й бачити все. Всім добра.